Ввечері до поліції надійшло повідомлення від 68-річної сумчанина. Чоловіка побили та, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, забрали сумку, в якій було близько 400 тисяч гривень. Вони мене повалили і почали забирати тут. І почали бити по голові тим кулакам, по-моєму, кулаки. Ну, оце і все. У вас щось вони забрали? Потім забрали. Потім, коли вони сумку забрали, мене вирвали вже. О. Вони побігли, я за ними. От. Він каже, я так буду стріляти. Вистрілив. Ну, не знаю, ну, огонь показався і вистрілив. Ну, хлопок. Що там було, не знаю. Менше години знадобилося правоохоронцям, аби викрити та затримати розбійників. З урахуванням наявної інформації, на території Сумського району та міста Суми було введено план-перехват, куди залучились працівники управління патрульної служби, Державної служби охорони, служби реагування патрульної поліції. Зазначено вжитими заходами, вже через півгодини вдалося затримати на виїзді в міста Суми зазначений автомобіль. В ньому знаходився 42-річний мешканець міста Суми. Від нього вдалося отримати правдиві свідчення про скоєння розбійного нападу та співучасників, які до цього причетні. В Сумах поліцейські затримали ще одного співучасника – 47-річного жителя Білопільщини, у якого знайшли вогнепальну зброю. Під'їхали, нас остановились, потім підійшли. Бризнули з балончика. Забрали сумку і пішли. Де грошові кошти? Частина у мене. А остальні? Частина у інших. За скоєне чоловікам загрожує до 15 років позбавлення волі. За матеріалами ГУНП в Сумській області Марина Карпенко, АТВ.